17 на годиннику. Вітаю вас у студії столичних телевізійних новин. З вами Марія Бутко. І одразу до головного. Протягом двох днів внаслідок негоди через спрацювання систем захисту лінії електропередач знеструмлено 117 населених пунктів у 5 областях. Вчора через різні снігопади довелося обмежити рух транспорту у центральному і південному регіонах. Прем'єр Арсеній Яценюк доручив місцевій владі забезпечити розчищення доріг від снігу та поновити електропостачання в усіх населених пунктах, які залишилися без світла. Хотів би звернутися до всіх керівників областей, до органів місцевого самоврядування. Значить, вибори пройшли і свято вже пройшли, дорогі друзі, пора займатися роботою. Дядя з Києва сніг чистити не буде і так само не буде підключати мережі. Це пряма відповідальність органів місцевої влади. «Київавтодор» безперервно очищає вулиці і дороги від снігу та обробляє шляхи посипальними матеріалами. Власників приватного транспорту просять не залишати машини на узбіччях доріг, аби не заважати прибиранню снігу. Наразі на вулицях працюють 263 одиниці спецтехніки, серед яких 89 снігоочисних машин, 100 солерозкидувачів та 55 тракторів. Додатково вивели 46 бригад з ручного прибирання. У разі посилення снігопадів «Київавтодор» залучить ще 185 одиниць спецтехніки. Починаючи від учорашнього вечора, роботи тривають в інтенсивному режимі. Вчора в 6 вечора, як сніг пішов, ми одразу приступили до превентивної посипки. Сніг, як ви бачили, не прекращався, ми пересипали багато разів. Ночі вже були сформовані колони і зачищали спочатку магістральні вулиці, потім второстепенні проходили. Ну, к утру сніг не прекращався і сьогодні в 10 утра ми заново розсередоточили всі маленькі колони, зібрали в одну велику. Ну, в кожному районі, я маю в виду, колона збирається і проходять по 8-10 машин, магістральні вулиці пройшли всі, потім опять вони розсередоточились на 3-4 машини, маленькі колони по второстепенним вулицям. Фахівці радять за можливості не користуватися власним автотранспортом у разі погіршення погодних умов. Якщо ж ви потрапили у снігову пастку і ситуація потребує термінового залучення спецтехніки, телефонуйте на номери цілодобових служб 1551 та 1557. Прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що оплату за теплопостачання слід перерахувати у тих будинках, де послугу не було надано на належному рівні. Водночас голова уряду вважає, що місцеві органи влади, які збільшили торік доходи бюджетів на 40%, повинні спрямувати ці кошти безпосередньо на програми з енергоефективності, зокрема ремонт мереж і утеплення будинків. Тому що перерахувати, то ми, звичайно, перерахуємо, але від цього в хаті тепліше не стає. І стане тепліше тільки тоді, коли будуть відновлені мережі і коли вікна поміняють і утеплять будинки. І це є наше спільне завдання в частині також провадження енергетичної реформи. У зв'язку зі складними погодними умовами авіаперевізники просять пасажирів завчасно прибувати до аеропорту Бориспіль. Наразі аеродром перебуває в робочому стані. Задіяно всю необхідну техніку для чищення злітно-посадкових смуг, руліжних доріжок та перонів. До роботи залучили додатковий персонал. Снігопад сьогодні став причиною затримки кількох рейсів, тож пасажирів просять перевіряти інформацію про відправлення і прибуття літаків на сайті аеропорту. І до подій на Сході. На Різдво провокаційні обстріли бойовиками позиції українських військових тривали. Упродовж минулої доби вони 24 рази відкривали вогонь у бік наших позицій. На щастя, ніхто з українських військових не загинув. Одного бійця було поранено. За повідомленням адміністрації президента, на Луганському напрямку вчора зберігалось затища. Натомість на Донецькому сили АТО обстрілювали по всій лінії фронту. Від Світлодарської дуги до Донецького аеропорту. Зокрема, поблизу Литовища обстріли не припиняли упродовж доби. При цьому важке озброєння не застосовувалося. А поблизу селища Невельське Ясиноватинського району путінські найманці застосували великокаліберні кулемети, танк та БМП-2, які заборонені мінськими домовленостями. Вчора районом найбільшої ворожої активності були околиці окупованої Горлівки. Поблизу селища Зайцеве, що на північ від цього міста, противник тричі обстріляв українські позиції з мінометів калібру 82 та 120 мм загалом, випустивши по наших позиціях 8 мін. Там же, а також у Майорську та у західних передмістях Горлівки, ворог провів ряд збройних провокацій з використанням стрілецької зброї та гранатометів.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації вже за 2 години. Тож до зустрічі о 19:00.